Усім доброго дня! Сьогодні у нас 24 червня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати новий сорт американської селекції ультрараннього терміну дозрівання Early Red Orange. В цьому році він відстає десь на 15 днів. Обичні роки він. Поспівав десь 9 червня, ми його вже повністю поїли. В цьому році, і за холодної весни, строки збору здвигаються на всіх абрикосах, так само на черешні і на персиках. Дуже гарний товарний вигляд цього абрикосу. Він не транспортабельний. Ось отакі плоди. Він коли визрівший, як зараз, він. М'якенький, дуже соковитий, на велику відстань його дуже складно транспортувати. Я б його рекомендував більше для частних посадок, для дачників. Ну, по смаку цей сорт дуже хороший, дуже сочний, ароматний і сладкий, дуже смачний. Зараз нарву я покажу, яка вага. Цього сорту він вже почав. Є така в нього проблема, коли він повністю созріє, він починає сипатися. Він слабенько держиться на дереві. О, ось до трагусь він падає. Но самі плоди дуже, дуже класні, дуже вкусні. Ось як він виглядає в руці. Зараз нарву. Запродегустуємо даний сорт. Не перемикайтеся. Ось такий має вигляд абрикоса. Вона доволі крупна. Давайте зараз побачимо, яка вага в них. Він із ранніх дуже смачний. Ось 100 грамів, це самі великі, він вже повністю визрів. Він до, не, до нього дотрагується. він такий м'якенький-м'якенький, дуже смачний. Ну, в середньому десь вага. 70 грамів я вважаю цього сорта. Ось який гарний. по урожайності ще сказати не можу, яка в нього урожайність Це поза той рік був врожай. Того року не було врожай, бо була у нас дуже холодна зима, було мінус 28, то цей сорт, та й всі сорта не пережили. Цвіткова брунька вся повимерзала. В цьому році зима була м'яка, то абрикос з валом. Так, ну, вага така. 70-90 грамів є 100. Давайте зараз розріжемо. Вже мурахи почали їсти, бо він повністю визрівший. Солоденький. Ось така м'якуш в нього. Дуже смачний цей сорт. Якщо порівняти цунамі, порівняти пріцею, то цей дуже смачний зрівняння з цими сортами. А ну давайте зараз розлупаємо один ще. Кістечка відділяється трохи м'якоті на неї. Ану, повозі кісточка. Вона ну, дуже велика. Так, давайте. Подивимось по соку. Соку не дуже багато, не тече, але це переспівший плод. Давайте спробуємо на вкус. Та я варту, дуже солодкий. Клас. Дуже класний в нього аромат такий душистий. Mm. Так, це десертний сорт для любителів дуже смачних абрикосів. Абрикос дійсно дуже смачний. А ну в цьому побачите сок. Є, ну не дуже соковитий прям що тече як з крана. Він такий м'якенький, та я в рту. Дуже смачний. Рекомендую цей сорт. Для тих, хто не любить кислі сорти абрикоса. Цей сорт не кислий, він солоденький, маленька кислинка є під шкуркою, дуже маленька, я її практично не відчуваю. Кому понравилось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу. До наступних відео. Всім пока-пока!